А, тут що треба цей? Давай вдягаємо маску. Надіюсь, правильно їду. О-о-о! Ще цих паскудних хватало. Давай. Біжить. Так, протираємося. То ще не кінець. Протираємося. Диви, не попав. Ти нахуй. Бля, що я зробив? Мав протерти, а зняв цей. Там, до речі, фільтр лежав. Розслабся. Так, двойка ще біжить. Я все правильно роблю чи ні? Не можу відкрити цей. Здоров, бам! Блін, а чого воно зразу перезарядилося? Здоров. Так, ну витягну. Ні, все правильно мені показує. Тут розкладка, по-моєму, інакше. Давай подивимося, я не знаю, що там далі має бути. Чи то мені треба було чимось протаранити то все? Ні, показує, мені треба назад. Може мені треба було стрілку перевести? Якось. А як? Так, ну тих паскуд я перебив? Ну ні, показує мені все-таки туди. Тих паскуд я перебив. Ну давай сюди щось подивимося, не знаю, що тут. Можливо, сюди, але я щось не в'їжджаю. Давай попробуємо здати назад, бо я щось не розумію, що від мене хочуть. Тепер зрозуміло. Треба було від'їхати назад, і тоді воно пускає тебе. Таранимо мені. Тут хтось прогриз. Ой.
Ой, погнали. А от це щось не то, що ми хотіли. Група Павла рухається на Третьяковську. Вона ж Венеція. З випередженням на кілька годин. Та й рухаються вони по заселеному тунелю. Але я їх наздожену. Не маю права не наздогнати. То точно. З Павлом треба поквитатися. Давай, ставай вже. Хватить віддихати. Десь правильно йду, ні? Так. Ось, мухи з'їли. А, все, можна далі йти. То сідаємо. Ясно. Я думав, що буде працювати. Так тріщить лічильник, видно якась радіація чи що? Тут, напевно, краще взяти калаш. Зрозумів. Так, тут якась радіація. Я щось не дуже зрозумів, а... Та туди, туди. А що мені зробити треба, щоб... А... Не хотіла заводитись чомусь та дрезина. Ах ти сука! Сучаро! Всі, хто йде? Стріляти будемо! У нас зброя! Успокойтесь, мужики, його свої! Зброя! Ленін мені свідок! Кий нахер Ленін? Та це не тебе, начебто. Форма незнайома. Може, знаєш хто? Поглянь, як він стволами обвішаний. Да, я серйозний мужик. Братчику. Ми люди мирні, у нас тут жінки, дітки. Нас не чіпає, ми не зачепимо. Ми біженці із червоної лінії. Я тут за головного. Командувати мені, правда, немає ким. Усі боєздатні йшли іншим караваном. На пів кілометра попереду. Гадали, що захистять нас, якщо якась не захистили. Напали на них. Постріли, лемент. Зараз затихло, але з наших ніхто не йде. Отож далі нам шляху немає. Назад теж не можна. Там нас лише розстріл чекає. Ти, я бачу, людина бувала. Допоможи, а? Мені немає чого втрачати. А дітей шкода. Їм би жити і жити, правда ж? І що ти від мене хочеш? Як же ми без них? Та може живі ще. Нащо ж ховати завчасно? Така стрілянина була. Така стрілянина. Та тебе втихо. А що ти хотів, я так і не поняв, мужик? Щоб я тобі трохи патронів відсипав, чи що? Ну що, прийдуть. Почекаємо. А як ви думаєте, вони всіх убили? А, тут можна щось тюнінг? А можливо, іще гірше. Тюнінг! Куди ж гірше? Адже там і жінки були. Не знаєш ти, я ж життя. Ех, дай тобі, Боже, і не пізнати його з цього боку. То що, підемо наших виручати? Та що ми там навиручаємо? Удвох. А скільки коштує? 35 набоїв. Ну тоді збираємося. Я вам дам, збираємося. Жінок із дітками хто охороняти буде? Що ж нам, кидати їх? О, непогано тя. Приїжджи, допоможе. Він сам 20 таких вояків, як ви, вартий. А що ти хочеш від мене, мужик? Ти можеш пояснити? Нащо ти мене потягнув, старий пеньок? Нащо послухав Андрія Ковалянського? Безпечно, все готово. Андрій Коваль нормальний мужик, він мені поміг.
І мене я потягнув. А тепер нам усім гайки. Через тебе та коваля твого, виродка. Ти думаєш, що кажеш? Андрій свята людина. Він же всіх нас вивіз. І ще багатьох до нас. А ти на нього дурепав. Вивіз, а вже ж. Бандитам до рук вивіз. Звідки ляб йому про бандитів знати, га? Повинен був знати, якщо обіцяв. Хватить сратися. Агедісти. Адже від них він нас врятував. А сенсу? Якщо зараз... Трапимо. Дурне ти, тиху. Очі б мої тебе не бачили. Ось ти, Яша, скажи, чого бігти надумав? Непоганий пістолет. Скорострільний. Так, хто ж на середній дистанції те, що треба. Погляд, це яка краса. Ну де б ти ще знайшов, га? Ні, то щось не хоче з тобою міняти. Це зброя прикрой. Я поки ще ніде не дійсно. Мене до цього каравану. І певно дарма. Ну, ти ще молодий. Влаштуйся, якщо наберемося кудись. Коротше, мужики, я бачу, що я вас тут тільки час трачу, а мені треба їхати. Поїхав я. Це що там за таке? Знову тело шва! Та йдіть-ко з ними, не відволікайся! Рятуйте! Рятуйте! Не волай, не допоможе! Тут нема нікого! Коротше, брателло, давай ну ти перший, якщо виграв, а я доти на шухері. Диви-диви, хочуть... Добре! Давай, курво, розсувай литки! Ану, що там, що там? Жінку знасильничати хочуть. Що треба? Чуєш, коза? Що та так... Віддихайте. Ау, пацани, ви як там? Порайтеся. Може, підсобити? Давай, приходь, підсобиш. Стасе, Стасе. Ви що, бляха? Це що за дурня така? Лошо, водила, бляха. Вилазь. Воно типу що, само приїхало? Воно не само приїхало, я тут просто двох твоїх кінтюріків ушатав. Здається. Віддихай. Блін, а що це за така тема? Як її можна? Що це за такий цей, під який він патрон йде? Сімдесят дев'ять. Напевно, під пістолетні якісь, я так думаю. Так, ну я їх ушатав. А, можна якось взаємодіяти, ні? Не можна. Ну, коротше, я їй поміг. Так що... Хтось топчеться там. Блять, та павутинь. Там хтось топчеться. Так, там нас чекає якась засада. Давай сідаємо. І трошки під'їдемо. Вилазимо. Ну, вилазить він, звичайно, епічно. Я тебе бачу, блін. Є. Братву об'ють! На, сука, готуй вазелін! Собі готуй вазелін. Пес. Мужик, в мене тут нічний приціл. Ти серйозно хотів зі мною потягатися? А що це за таке в нього було? Блін, якась така штука цікава. Ладно, нехай.
Ні, заберу назад свій. Заберу назад свій пістоль. Блін, не попав. Не попав. Так, треба йти розібратися. На, сука! Тут пацани щось сплять. Братче, розв'яжи мене! Я більше не можу, розв'яжи! Дякую! Дякую, брате! Я вже думав усе! Наших всіх забрали. Діточок, жінок. Хто живий лишився? Та я вашу... Я віджену дрезину, зможеш проїхати? Окей, давай. Якщо ти за ними підеш, у них там пастка. Я знаю, вони казали. На технічній. Тож ти не квапся там. Не квапся. Та хай буде на технічній чи не технічній. Я... У мене ціль, мені треба помститися тим падлюкам, які мене в полон взяли і знущались наді мною. Червоним падлюкам. Дякую, брате, дякую. Давай, щасливо тобі. Не попадайся більше в таке лайно. Так, а я бачу, там вже пацак якийсь побіг. Я гляну на, якщо не покажуться. Так, тут... Отже, гнила тема якась. Тоді маякуй, зрозумів на. Ой-ой, щось він розкидався, коли не треба. Сука, тварь! Ребла! Осторожній! О, непогана тема, оцей пістоль. Пацана, завалити! Висуча! А немає динаміту, Юмуса? Не виглядуй там. Виглядаєш? Он де, курва! Сукер, братва! За того пацана! Сукер, братва! Диви, нормальний пістоль я собі взяв. У нього теж такий. Тільки, да, цих патриків іде на нього багато. Я щось, блін, втикнув. А дивись, тут ще якісь модніше є. О, оце вже я розумію, блін, пішла жара. Так. Пішла жара. Так, чую, там хтось топчеться. Тут у нас ніяких ніщичків немає. А як же немає? Все є. А що буде, якщо ми світло виключимо? А, то я ворота відкрив. Усе добре, пацанчики, знайдемо стопудово. Знайдете, знайдете. Тільки я вже в спині в вас. Нікуди, падло, не дивиться. Пішов падло. Бла-бла-бла-бла. Все. Успокоїв вас, падлюки. Ні, це я не хочу собі брати.
аптечку. Забрав, супер. Так, ще би піти. Полутати. Може тут якісь ніщаки хороші є. Хоча в мене і так, в принципі, всього є достатньо. Але воно не помішає. Так, сідемо до нашої машинки. Сідаємо. Тихо-тихо, там вже чую голоси якісь. Ти що, бляха, взагалі попух в натурі? На шухер! Бригадир сказав, якщо шпига якось проклацаємо, як із кур спитає. А от не сралися би, не про... втикали би мене. А так... Так, тут туалет. Нічого цікавого немає. Сідай, сідай. Підженем ближче нашу цю. Так, тут треба стрілки переводити. Але там якийсь... Так, не хочу я це брати. Перевів. Не хочу я це брати, але тут є якийсь цікавий тунель направо, і тут показує якісь черепи і тому подібне. Але я не боюся. Пожалій! Діточок, пожалій! Нас добий, діточок, відпусти! Давай мене шпейки, бо мене всіх покладу тут на! Тут глушник є, але блін. Тут хтось, я чую, знущається над цим. Братва! Гранат! Чесного жигара вбив! Братву вб'ють! Притисну! Готуй вас, братарі! Прикрийте, сука! Давай, виходь! Братву, що за бандюгани тут? Ой, як... Попав мені. Тобі габли! Пацани, гранат! Курва, братка! Давай, гранат! Граната пішла! Виносять просто, хочуть мене винести тут. У мене є чудо-дробовик. Є ще хтось? Все, є. Розказав пацанам. От і присівка. Такс. Що в тебе є цікавого? Нічого нема. Так, тут якесь м'ясо вони їли. Там я бачив, чи то полонений, чи то вже... Вони вбили того чувака, зараз подивимося. Помилуй! Помилуй! Не вбивайте! А де тіло пропало? Що за, блін, глюка нафти тут? А, вона втікла. Втікла явно кудись сюди. Покинута станція.
тут якийсь теж є перевід стрілок, я так бачу, але, по-моєму, все одно нам не сюди, а так подивимося по цьому. Сідаємо в нашу... Ага, ні, ну нам на Венецію треба. Нам треба на Венецію. Підзаряджаємо наш ліхтар. Сідай. Дай газку. А, ну ясно, тут проїхати хер проїдеш. Як завжди, нічого не буває просто. Нічого не буває просто, значить, все-таки нам треба їхати наліво, блін. Направо, точніше. Треба їхати направо, хочеш не хочеш, через покинуту станцію. Дай газку. Ясно. Дальше своїм ходом. Шкода. Шкода, що поламалася наша палочка-виручалочка. Я вже чую, що тут паскуди будуть. Будуть паскуди, і це нас так помаленько підготовлюють. Що зараз тут буде жестяк, просто жестяк, гарчить тут все. Так, а куди мені взагалі йти? Туда? Ні, та ти заховає. Тут явно з тим ходити не пасує. Туда кудись. Ні, ну та не сюди, то туди. Та, то типа, дружище, та заховайте та зажигалку свою, запальничку, точніше. А чого я не можу тут пройти? Що за... Не можу пройти, подивись. Або я щось туплю не бачу. Чи то наверх кудись треба йти. Та що там гарчиш, блін? Гарчить він. Я напевно точно щось пропустив десь. Тут не перепригнеш.
всякі. Ох, ти що? А, ні, та фігня, не хочу їх брати. Ліпше з тим дробашом було. Реально, я щось, походу, не бачу тут. Гарчей щось, блядь, гарчей. Так, покажи мені, куди мені йти. Алло. Тут, блін, вже на мене зараз будуть падлюки лізти, щоб мене гризти. Вон, я вже бачу, вилізло одне. Да, вони тут все чують. Вони все чують, блін. Ой-ой. Та ти, блін... Дуже довго йдеш, мужик. Дуже довго, чесне слово. Вони вже тут ламають кабінет. Видиви! Та-то капець, поламали мені. Поламали мені кабінет. Поламали кабінет. Так, тут дуже відкрита місцевість. Можливо, наверху попробувати з ними відбиватися. Тут ніби нема точок вилазу їхнього. Зараз вийду до вас. Лише заведуся, чекайте. Почули твою. Почули, почули. Давай швидше, то, блін, больно б'ють. Будьмо відвертими. Б'ють больно. Хватило йому двох пуль. Ти їдеш, хрен ти дурний, чи ні? Мене тут зараз... Мене тут зараз жеруть. Я промазав, блядь. Та, бля, лічися. Один, блядь. А гол ти там! Застрибуй! Ну давай, давай, но! Ледве, блін, ноги забрав звідти. Стріляй! По кому, блядь? Та ти подивись, скільки тут їх.
взагалі ненормальний. Що робив там? Та ще й на самоті. А що було мені робити? Раз, пізніше розповісти. У мене одна а дорога. А що виходимо у фарватер і повне вперед на базу. Так, зустріли знову нового якогось персонажа. Сніги на горі почали танути. Тепер до традиційних дрезин приєдналися і човни, і рибалки. Один із них з'явився дуже доречно. Скоро будемо в Венеції. Павло швидше за все вже там. Треба нам з Павлом розібратися, чого би то нам не вартувало. Я взагалі-то рідко до цього тунеля заходжу. Дідько ж мене вхопив. Я ж рибалка. Гадав, клює тут. Колода! Ти ж йоперний балет! Давай руку швидше. Менше. Хлопче, ти того! Обережніше! Ця вода небезпечна! Там не тільки риби живуть. Ну, невдовзі побачиш, хто там живе. Якщо волає колода, хапайся за поруччя! О, блін, дивіться, які тут паскуди. Ось цей тунель прямує до площі Революції та Червоної лінії. Сьогодні, коли рибалив, звідти якийсь човен прийшов. Серйозні люди, не біженці. Тепер не галасуй дуже. Вони цього не люблять. А це їх світ. Тут якісь молюски. Падлюки. Ну, тихіше, тихіше. Ми вас не чіпаємо. Біс їх знає, чого вони мутували. Ми їх жартома креветками називаємо. На вигляд вони, звісно, жах. Але м'ясо просто пальці повідкусуєш. Особливо під пиво. Вишиті гурмани, я так бачу. Ну й уроди. Розвалювати звідси! Головне, не дай їм залізти! Можуть перекинути! Дивіться, кислотою стріляють. Плюються. Отримуйте, гниди! Ти би ще каву собі в руках пив, сигаретку куриш, ще би відбивався від молюсків. Тепер притисніть трохи! Тримайся, Артеме! На тобі! Артеме, я порожній! Каже ж мерзота яка! На, падлюко! Та я роблю все, що можу. Диви. А це прикольно. Ох. Тримайся, Артеме. Та тримаюся.
Ти живий, вусатий? Хух, не часто таке трапляється. То точно. Отже ж втрапили. Підземна Венеція. Острів, який стоїть на темних печерних ріках. У підземної Венеції погана репутація. Кажуть, уся вона – велика злодійська нора. Я точно знаю. Павло дістався до Венеції. І якщо я не запізнився, він досі тут. Моїм основним завданням залишається знайти сліди Чорного. Але тепер я ще й повинен спробувати розгадати задум Корбута, щоб попередити про нього орден. Фух, здається, прорвалися. Ти там не заснув, хлопче? Ну як тобі, місцева рибка? Нормально. Правда, симпатюлі? Ну. Тільки злі вони якісь сьогодні. Мабуть, плив хтось до нас. Роздражнив їх. Відкривай! Рибалки прийшли! Бачу, бачу. А це ще хто? Та ось у тунелі хлопця підібрав. Що, кинуто я там треба було, чи як? Ти ж мені, бляха, мати Тереза. Може, ти йому ще цицю даси? Спочатку двоє червоних, тепер цей. А тим тут то підніми грати, то опусти. Ти хоч раз дівку якусь би привіз. А, лисий, тобі тільки би дівку. Ти що? На чорта тобі дівки? Ти грати ліпше опусти. А то зараз якщо запливе, тоді точно буде тобі баба з косою. Будь спок, Семенович ще на сіх переживе. Здорово, дядько Федю, як улов? А немає улову. Самі ледо накивали п'ятами. Якби не той хлопець, не знаю, чи дійшов би сюди. До речі, боцмане, ім'я мого рятівника Артем. Привіт, Артеме. Дай Боже здоров'я. Так що там у вас трапилося? Та воші переростки ці якірим горлянку просто лютували. До роздоріжжя як дійшли, а вони як не кинуться, ледь плід на клапті не розірвали. Який гез їх? А, ну та цей... По цьому ж тунелі червоні на зустріч з бандитами прибули. Ось вони тварюки роздраконили. А, он воно що. Артеме, ти, я бачу, хлопець не дурний, тому скажу прямо. Так, на Венеції багато бандитів. Вони грабують, убивають, але в тунелях. А тут вони тримаються в межах. Тому не лізь на рожен. Мені проблеми не потрібні. То що ми подивимося? Е, Семене, справа є. Слухай, де там наші червоні гості? Так в борделі. Де їм ще бути? До речі, а хто це з вами? Це Артем, гроза креветок. Що тобі тут треба? Ти ви бачили, як він стріляє? У житті такого стрільця не зустрічав. Стрілець, кажеш? Слухай, кількадесят макітер тут, не місцевим. Прострілити допоможеш? Семене, ти знов за своє. Так вони зараз мало не всі на сухому складі. Боцмани, ну їй Богу, ну саме ж час. Приходь та бери тепленькими. Ми вдвох упораємося. Я тобі вже казав і ще раз кажу, ні. Мені тут твої авантюри без потреби. Ти мене зрозумів? Та зрозумів я, зрозумів. Усе, я пішов. Давай. Ех, знав би ти, як вони мене дістали. Так, ну... Рухаємось по станції, не знаю, куди мені там... Кудись туди показує мені... Пасуйся! Словом, доки були, заглянули в їх цих... Дай пройти! Ідемо за боцманом, чи як його тут. Так, що тут у нас? Здоров, малий! Ти би ще оченята притарабанив! Ну, я так розумію, що мені не сюди. А кудись сюди. Так, встали і вийшли! Пробачте, я ще сказав? Тобі що, позакладало? Вали за столика! Але ж ми тут уже... Ти ще ти цегелю, е? Ти не кегетю! Ти не кегетю, е? Ти не кегетю! Тихо, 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 куди... Ні, ну я що сказав? Вали! Ну, зараз усе... І барахло своє забери! Зараз, зараз! Ні, що так давно? Диви, які бандюгани! Так, бігом замовлення прийняли, ну! Та нормально все, Тохо,
чо ти? Дівок всіх перелякав, за... М'ясо два рази і первак, бігом! Братан сказав бігом! Все-все, Тохо, зараз все буде! От бариги! Так, мені походу сюди треба. Дівок не калічити, ясно? У-ла-ла! Анжелко, шквар чисто ще! У-ла-ла! Текс. Ей, а гроші? Трохи покайфували. О, вот і наш Павло. У нас тут не комунізм ні разу. Ти що, зовсім вже здуріла? Вони ж з квасним, колеги. Що, в натурі? Та що ж це таке? Всім дружбанам за так дай, а не бої все одно гони. Ну, добре, відпочили, пора й честь знати. Значить так, зараз розрахуємося з квасними, дуй до товариша Корбута. Доповіси, що контейнер з вірусом доставлено на Октябрьську. Ой, красунчику. Рухаємося далі, справа не чекає. Що за... Тихо, подружка. Тихесенько. Чого кисла пита? Якось мені не по собі. Ми ж прибили там усіх. Чшшш. Не треба лишніх слів. Ну, ти просто атас. Ну, просто скажений. Ну, сказав би по-людськи, що не сила... Що тобі станцювати? На тобі. Влаштовуйся. Блін, я думав, я їй просто дам патрончики і все. А вона тут... О-ля-ля-ля-ля. Що тут відбувається? Контент 18+. Контент 18+. Надіюсь, TikTok за таке не забанить. А як можна звідси встати і піти? Так, давай, закругляйся. Мені треба рухатися за Павлом. Ну, як тобі, танок, красунчику? Бачиш, що сподобалося. Нормально. Як бажаєш іще, так і кажи. Ні-ні-ні, все, давай. Я думав... Аго, якщо надумаєш повернутися, так-с. Я завжди тут, поруч. Хайда-хайда! Нема чого ти встрічаєш! Найкраще ти, Рометро! Живі мішені! Високі ставки! Мужик, що в тебе є цікавого? Якщо... Пацани, кому валиш потрібна? Є реально все, підходь! Брателло, реальна хвацька гармата. Бери, не пошкодуєш. Валина просто звір. Бери, брата, і всі карабани твої. Ну, бувай, браток. Та що ти паришся? Саме швидко, ніхто й не прочухає. Бля, випадково нажав ніж. О, бля, калантурять як на парад. Тут в чувака якийсь був дробовик чи що? А що це за цей? Хочу попробувати подивитися. О, може це покраще буде, ніж. Такс. Було би добре патрончики для дробовичка знайти. Так, а тут ще й лазерний приціл якийсь, взагалі ніщак. Ой-ой-ой, а оце взагалі якась тема. Павло!
Павло, а я вже йду до тебе, Павло. Тобі страшно, Павло? Хто кричить? Рижок міняй в натурі! Ти вже нічого не міняєш, друже. Диви, як чітко я їх перестріляв. Як я чітко їх перестріляв. Ще десь був один, по-моєму. Тут, по-моєму, ще й з глушником. Так, рухаємося по слідах тих паскудників. Треба ж, кого я бачу. Ох, спритник. Далі чорного шукаєш? Раніше треба було метушитися. Архікорисні хлопці ці твої чорні. Товариш Корбо давно на них зазирає. Їх якщо приручити та на ворога випустити. Так, спокійно, спокійно. Твоя взяла. Що тепер? Раз ти чорного шукаєш, він тут недалеко на Октябрьській. Можу провести. Цього разу без сюрпризів, обіцяю. Щось мені не віриться. Лежати, суки! Артемис? Ох ти, сука! Утік, гад! Ох, падла, блін, яке ж падла. А чого падла? Ти сам на склад завалився? Мене покликати не допер? Ну, гаразд. Так теж нічогенько вийшло. Тільки тепер валити тобі треба звідси. І в темпі. Я тут один хід на поверхню знаю. Правда, там на горі болото, але пройти можна. Йдемо швидше. Давай, показуй. Взуття в тебе епічне, мужик. Мій презент за бандитів. Нічого собі. Якийсь топовий костюм. Дякую, подякую. Підгончик нормальний такий. Якщо мені поталанить, то на аванпості ордену у покинутій церкві мене чекатимуть наші. Я передам їм усе, що знаю. Про Павла. Про якийсь жахливий експеримент, який вони збираються провести, і продовжу свій шлях на Октябрську. Чорний. Та. Ого. Погодка не дуже, я так бачу. Ось воно, болото. База на другому березі в церкві. Звідси не видно.
Переправа тут, паром з лебідкою. Потрібно буде заправити. Попальне доведеться сходити. У літаку чи в Краївці на заправці має бути. У воду не пхайся, жеруть. Я зрозумів. Ну все, з Богом. Успіхів, Артеме. Давай, подякував тобі, мужик. Так, друзі. А далі вже пройдемо наступного разу.